Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун. У чотирьох громадах Тернопільщини обрали голів та депутатів. Це Великобірківська селищна об'єднана громада Тернопільського району, Нараївська сільська громада Бережанського району, Млиновецька сільська громада Зборівського району та Вікнянська сільська громада Гусятинського району. Про результати виборів та порушення під час них дивіться далі. У Великобірківській селищній громаді з чотирьох кандидатів на голову громади обрали Любомира Ковча. За нього проголосували 1547 осіб. Він – 39-річний позапартійний підприємець. Також у громаді обрали 22 депутатів на 22 округах. Загалом проголосували 1928 із понад 3716 виборців. Працювало 5 дільниць, повідомив голова територіальної виборчої комісії Віктор Костанович. За його словами, до складу Великобірківської громади увійдуть селище міського типу Великі Бірки, села Малий Ходачків та Костянтинівка. У Нараївській сільській громаді Бережанського району на голову з 5 кандидатів обрали Євгена Здебського. За нього проголосували 1962 особи. Він – 53-річний житель села Нараїв, був сільським головою Нараєва 33 роки, повідомила голова місцевої виборчої комісії Ганна Стрихар. З 72 кандидатів у депутати обрали 26. На дільниці проголосували 3108 осіб із 5484 виборців. Працювало 14 виборчих дільниць. До Нараївської сільської громади війдуть 7 сільських рад. Це 18 сіл. У Млиновецькій сільській громаді Зборівського району серед трьох кандидатів на голову сільської громади переміг Василь Пихальський. За нього проголосували 1391 виборець. Йому 27 років. Раніше був сільським головою Млинівців. Також там обрали 14 депутатів, які перемогли з 47 кандидатів. У громаді діяло 9 дільниць, на яких зареєстровано 2853 виборці. З них проголосували 1796, повідомила заступниця голови комісії Наталія Наконечна. У Вікнянській сільській громаді Гусятинського району головою громади обрали Степана Господарика. Він – економіст, раніше був головою Зеленівської сільської ради. Також обрали 14 депутатів із 43 кандидатів. Із 2829 зареєстрованих проголосували майже 1754 особи, повідомила голова територіальної виборчої комісії Марія Прок. За її словами, до громади входитиме 9 сільських рад – це 10 сіл. За словами голови громадської організації «Центр суспільних досліджень Поліс» Ігоря Процика, вибори відбувалися за мажоритарною системою, а саме переміг кандидат, за якого проголосували більше виборців. Також Ігор Процик розповів, чи зафіксували під час виборів порушення в цих громадах. Порушення є більш процедурними, які не впливають на встановлення підсумків голосування. Але все ж таки, як ми бачимо, тенденція зберігається від виборів до виборів, на жаль. Перш за все, це те, що виборці приходять на виборчу дільницю без документів для отримання виборчого бюлетеня. Тобто це паспорт або тимчасове посвідчення. Були також такі порушення, які стосувалися нестачі необхідної кількості виборчих скриньок і камінь для голосування. Це було пов'язано із тим, що в законі чітко прописано, в залежності від величини виборчої скриньки, яка відповідно вимірюється кількістю виборців, скільки повинно бути як стаціонарних виборчих скриньок, так і переносних для організації голосування за місцем перебування, а також відповідно кабін для голосування. Ось ще одна така була особлива річ в селі Млинівці. Виборчі кабіни стояли біля вікна. Що це означає? Це порушує принцип таємності голосування, таємниці голосування. Так, тобто виборець інший чи інша особа могла з іншої сторони зайти і подивитися, як виборець голосує. Тобто це є порушення принципу таємниці голосування. Також було питання щодо відсутності на деяких дільницях так званого протоколу про ранкове або підготовче засідання, відповідно, дільничної виборчої комісії і про підсумкове. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, під час виборів до охорони порядку залучили 305 поліцейських і 13 військовослужбовців батальйону Нацгвардії, що дислокується в Тернополі. На територіальних виборчих дільницях працювали 28 поліцейських, на дільничних виборчих комісіях – 168. Як повідомив Сергій Крета, під час підготовки до проведення виборів повідомлень про порушення виборчого законодавства до поліції не надходило. Як повідомив новинам Суспільного прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко, перші вибори вчора відбувалися в 92 громадах України. Зараз сформовано 941 громада. У Тернопільській області є 51 громада, до якої входить 513 населених пунктів.
2 мільйони євро має надати Тернополю Міжнародний європейський інвестиційний банк. За ті кошти планують закупити 15 автобусів. Сьогодні 33 депутати на позачерговій сесії Тернопільської міськради проголосували, щоб дозволити комунальному підприємству «Міськавтотранс» взяти участь у проєкті «Міський громадський транспорт України». Голосуючи, враховували позиції пропозиції депутатів Івана Зіня та Тараса Білана, щоб не закупляти автобусів, які виробляє країна-агресор. Депутати також проголосували, щоб надати місцеву гарантію для кредитування. Це означає, якщо підприємство «Міськавтотранс» не зможе самостійно повернути кредит, то борг покриють з міського бюджету. Проєкт передбачає пільгове кредитування на 13 років зі ставкою 2,5% та відтермінуванням повернення коштів на 3 роки після завершення пільгового періоду. Вже близько року часу ми плідно працюємо з Міністерством економіки, також з Міністерством інфраструктури, для того, щоб Тернопіль взяв участь в загальноукраїнському проєкті, який називається «Міський громадський транспорт України». Ми попали в цей проєкт, буквально в суботу отримали підтвердження з Міністерства економіки, що ми маємо можливість ще до кінця цього року підписати попередні угоди з банком. Умови, звичайно, дуже лояльні. Сьогодні практично нереально знайти коштів на такий довгий термін під такі відсотки. Тому я дякую депутатам за підтримку. Сподіваюся, що нам вдасться ближчим часом цю угоду підписати і вже в 2020 році оголосити тендер, провести тендерні закупівлі і запустити цей новий громадський транспорт на нашу мережу. Підписувати фінансову угоду буде міський голова Сергій Надал, а директор «Міськавтотрансу» укладатиме договір з фінансовим управлінням Європейського інвестиційного банку про погашення заборгованості та виконання гарантійних зобов'язань. 177 гральних закладів закрили поліцейські Тернопільщини. За сімома фактами виявлених правопорушень слідчі розпочали два кримінальних провадження за частиною 1 статті 203 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це заняття гральним бізнесом. Стаття передбачає штраф від 170 до 680 тисяч гривень, повідомив інспектор управління муніципальної інспекції Тернопільської міськради Сергій Волков. Сьогодні поліцейські разом з управлінням муніципальної інспекції Тернопільської міськради демонтовували вивіски з приміщень, в яких були гральні заклади. Постійно діюча робоча група з організації проведення демонтажів спільно з працівниками управління муніципальної інспекції Тернопільської міської ради виконує рішення виконавчого комітету номер 1207 від 21.12.2019 року про демонтаж незаконно розміщених вивісок на землях комунальної власності. Дані вивіски гральних автоматів підходять під цю категорію. От і виконуємо. Демонтовані вивіски будуть перевезені на охороняємо територію по вулиці Чернівецька, 35, де вони будуть зберігатися. Якщо виявляться власники, то вони можуть забрати це після оплати витрат на демонтаж. За словами поліцейського Петра Довганя, більшість виявлених гральних закладів працювали під виглядом державних лотерей. Правоохоронці вилучили з цих закладів системні блоки, монітори та обладнання, яке використовували для азартних ігор. Працівники Національної поліції сьогодні здійснюють забезпечення охорони громадського порядку під час виконання рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради на постанову Кабінету міністрів України про заборону грального бізнесу. Працівники Тернопільської міської ради, а саме інспекції муніципальної поліції, здійснюють демонтаж вивісок закладів грального бізнесу під забезпеченням охорони громадського порядку працівників Національної поліції. Як повідомив Петро Довгань, на Тернопільщині працюють мобільні групи поліції, які цілодобово відстежують спроби власників незаконного бізнесу відновити свою діяльність. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19-й годині.